Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – почуття людини, емоції. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно і тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня вам! Я вітаю вас! Будь ласка, давай пограємо в гру «Вправа погода». Підкажи, яка зараз пора року? Який місяць? Назви сьогоднішнє число. Яка погода на вулиці? Тепло чи прохолодно? Який стан неба? Підкажи, яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Дякую тобі за інформацію. Ти буваєш веселим або сумним, роздратованим або спокійним, тобі радісно або ти плачеш. Усе це твої почуття, їх ти виражаєш емоціями. Почуття завжди мають причину. Поглянь, будь ласка, яка ж причина того, що дитина каже «я радію»? Правильно, дітки радіють, тому що вони разом прийшли на день народження їхнього друга та граються зі своїми друзями. А на другому малюнку хлопчик каже «я сумую» та дівчинка каже «я сумую». Чому діти сумують? Погляньте, в хлопчика поламалася машинка або другий хлопчик захворів. Все це також впливає на наші почуття та наші емоції. Наступний малюнок. Поглянь, будь ласка, які ж причини у цих почуттів? Перший – я сержуся. Як ми можемо побачити виявлення почуттів в дівчинки? Порвався зошит, або їй хтось порвав його, і вона сердиться. А хлопчик просто розлючений. Наступне. Я дивуюсь. Погляньте, чому можуть дивуватися діти? Діти дивуються дощику, дивуються веселці, дивуються тому, що сонечко встає, а також тому, що повітряний змій так гарно літає. Що ж відчувають дітки, зображені на малюночках? Погляньте, наприклад, я цікавлюсь. Чим цікавиться перший хлопчик? Він цікавиться жучком. А чим цікавляться дітки наступні? Їм цікаво розглядати глобус. Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас ситуації, коли ви чимось цікавитесь? Наступне. Я боюся. Що ж відчувають дітки, зображені на малюнках? Вони відчувають страх. Хлопчик відчуває страх від того, що йому треба у стоматолога лікувати зубки. А другий хлопчак бачить, що собачка кидається на нього, та йому лячно. Скажи, будь ласка, чи бувало у вас таке, щоб ти відчував чи відчувала такі самі емоції? Емоція страху. Наступне. Я співчуваю. Дітки, які зображені на малюнках, співчувають. Наприклад, дівчинка йшла і впала. Її друг допоміг їй. Він співчуває тому, що вона впала та вдарилась. А ось друга дівчинка. Вона побачила бездомного котика і принесла йому поїсти, тому що вона співчуває тому, що котик не має господарів і живе сам. Чи бували у вас ситуації, коли ви відчували співчуття? Наступний у нас емоція буде сором. Так, дітки соромляться. Хтось соромиться того, що він може запізнитися на урок. Хтось соромиться, що робити.
виступати, точніше не соромиться, а ніяковіє перед виступом. І все це нормально. Також можна соромитися того, коли ти зробиш щось погане. Тоді почуття сорому також буде нас інколи захоплювати. Наведи, будь ласка, приклад ситуації, коли ти відчував щось подібне. Будь ласка, давай пограємо в гру «Засели будинки». Емоції поділяються на позитивні, тобто хороші, і негативні емоції. Скажи, будь ласка, що відноситься до позитивних емоцій? Які почуття? Правильно, почуття здивування, радості, співчуття. А до негативних це буде що відноситись? Так, сюди відноситься в нас злість. А ще, які ти пам'ятаєш емоції? Будь ласка, визнач настрій нашої тваринки. Поглянь, яка тваринка? Тигр злий. А ось собачка сумний. А мавпочка? Мавпочка весела. Будь ласка, давайте спробуємо обрати емоцію та почуття в дереві емоцій. Скажи, яке дерево відповідає твоєму настрою? Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці! Дякую вам за урок, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей!